А в Києві не холодно, а в Києві майже плюс один, або мінус один, або майже просто нуль. Але вода холодна, і Христос хрещається в річці Йордані в Дніпрі, ви знаєте про це. Вчора це було свято, свято триває обов'язково, ми ще дрівок не співали. А знаєте, хто заспіває? Заспіває гурт. Українські барви! В гостях сніданку з Дином Просвітлення щедрівками! Будь ласка! Вінчуємо ми вас тим Йорданом! Бог нам об'явився в трьох святих особах, де Христос хрестився на йорданських водах. Горою Дух Святий над ним літає і на долині світлом наповняє. Здивувався весь світ, вся Божа родина, що він протеча хрестить Бога Сина. І ми ходімо по воду свячему, і освятім душу хрещену, а та вода буде всім помічна, а вам, господарі і господине, на многі літа. Зашебетала гейна сівоня, до господаря так промовляла, на шебетний вечір, на добрий вечір. Сини у тебе сильні та дужі, на щедрий вечір, на добрий вечір, на щедрий вечір, на добрий вечір. Доньки у тебе як красні ружі, на щедрий вечір, на добрий вечір. Столи у тебе сіні ступочка, на щедрий вечір, на добрий вечір. На них голубка, на щедрий вечір, на добрий вечір, на добрий вечір, на щедрий вечір, на добрий вечір. Христос хрещається в річці Йордані! Він чуєм і з новим роком, на щедрий вечір, на добрий вечір, і з новим роком на нові літа, на щедрий вечір, на добрий вечір, на щедрий вечір, на добрий вечір. Христос хрещається в річці Йордані! Гурт «Українські барви» в гостях сніданку з Дином Просвітлення. Будь ласка, ну представтеся, розкажіть про себе коротко. Доброго ранку, вокально-інструментальний ансамбль «Українські барви» в нашому основному складі. Це Роман Кука, кларнетист, Михайло Кашук, баяніст, В'ячеслав Філонов, скрипаль і я, Оксана Стебельська. Радо вітаємо вас зі всіма новорічно-різдвяними святами у студії «Дин плюс один». У сніданку! У сніданку «Дин плюс один». Ну, а як для вас оце свято водохреща, окрім різдвяних свят, свято водохреща, ну там Пасха ще буде, Великдень. Що це для вас? Ви знаєте, ну по-перше, це очищення. І звідкіля у вашому репертуарі саме такі пісні, щедрівки? Ви знаєте, у нас дуже багато репертуарів різних пісень, але що стосується саме святкування різдвяно-новорічного циклу цих свят, так? То ми маємо колядки, які співаються, скажімо, на Різдво 6, 7, 8, 9 січня. Тоді новорічні пісні, які співаються 13-го, 14-го на Веселяні на Оланку. І щедрівки, яку тільки що ми виконали, вітальну таку щедрівку, яскраву, легку, так мовити, яка співається саме на Йордан. Саме на Йордан, саме на водохрестя. Ну що ж, давайте ще одну. Ще одну? Давайте. А можна інтернаціональну, таку, яку тоді, точно всі коли глядачі... буде реклама, ще вони нам заспівають, ви не почуєте це, але, можливо, побачите, тому що камера працює за лаштунками нашого сніданку з 1+1, ви про це вже знаєте. Ну що це Ой, буде? Ой, господар господарчику, прийшли так. Ми до тебе раз в рік у гостину. Раз в рік у гостину повінчувати, щастя бажати. А йди ж за грішми та до комори, ключики бери, скриньки розмикай нам, грошей давай. Ой, давай, не затинайся, бо як не маєш дати, не піде. Йдемо з хати. Їду через ліс повними санками, розвожу я горілку межі фермерами. І як мене злапають, до суду я піду, а як не злапають, то гроші зароблю. Гей, їдемо, їдемо, їдемо санками, коні біжуть попереду, ззаду поліцмани. Їдемо, їдемо, їдемо санками, коні біжуть попереду, ззаду поліцмани. Поліцман здоганяє, коні змучені, і я вхопив за баньку, хотів кинути у сніг.
панька сі спіткнула високу угору, і тому полісману збила голову. Гей, їдемо, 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 санкали, коні біжуть попереду, ззаду полісман. Їдемо, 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 санкали, коні біжуть попереду, ззаду полісман. Тепер сижу у цюпі, горілку я возив. Кажуть мені люди, що лихо я вчинив. Поліцман у шпиталі, голова болить. Кажуть, що як вийде, то буде мені. Гей, їдемо, їдемо, їдемо санками. Коні біжуть попереду, ззаду поліцмани. Їдемо, їдемо, їдемо санками. Коні біжуть попереду, ззаду поліцмани. Українські барви! Тільки маленька вставка. І їдемо, їдемо, гурт «Українські барви». У сніданку з Дим+1 щедрівки на Водохреща. Невеличка пауза. Джамала у сніданку з Дим+1 в прямому ефірі. І Андрій Даманський. Що вони приховують? Чому вони у нас? Я не знаю. Пауза. Oh!